теплопостачання підприємства і «Смілаенергопромтранс», і КП «Сміла Комунтеплоенерго» запустилися 1 числа. Сьогодні деякі є пориви, незначні, але підприємства їх усувають. Є скарги від мешканців вулиці Богдана Хмельницького, 54 та 60. Хотів би повідомити, що немає в цих будинках тепла, тому що рішенням загальних зборів ОСББ прийнято рішення не запускати опалення в даних будинках. Тому звертайтесь, будь ласка, до свого голови ОСББ. Все тепло подано до будинків. Єдине, що деякі ОСББ не відкрили задвижки в своїх будинках, тому, можливо, в когось питання по теплу в квартирах, зокрема, тому звертайтесь до голів ОСББ для вирішення цих питань. По водопостачанню, водовідведенню підприємство працює також все без змін в штатному режимі. Звичайно, графіки аварійних відключень застосовуються. На сьогоднішній день страждають найбільше мешканці 40-го мікрорайону, скажімо так, що 2 години там вимикають. Ми знаємо про цю проблему, зверталися вже неодноразово в обленерго і до нашого Смілянського МРЕМ. Але оскільки в цьому мікрорайоні немає об'єктів критичної інфраструктури, зокрема пов'язаних з теплом, з водою, тому, на жаль, графіки застосовуються на тих об'єктах, де немає об'єктів критичної інфраструктури. По комунальному підприємству «Комунальник» також працює. Ми завершили усунення аварійної ямковості. Вже в цьому році підприємство не буде здійснювати даний вид робіт. Ми частково пройшли вулицю Громова, частково пройшли вулицю Коробейника і на цьому зупинилися в зв'язку із погодніми умовами і з тим, що вже розформовується бригада, похолодання пішло. Тому в наступному році ми продовжимо цю роботу на вулицях міста. Тому прошу давати заявки в управління житлово-комунального господарства, до своїх голів квартальних комітетів буде сформований графік, поданий на затвердження обласній військовій адміністрації. Я думаю, в наступному році ми продовжимо дану роботу. Коротко по комунальній сфері все. Підприємства, зокрема охорони здоров'я, також працюють без змін. Наше комунальне підприємство некомерційне «Смілянська міська лікарня» працює. Ковідних у нас поменшало, слава Богу. На сьогоднішній день знаходиться на лікуванні 8 ковідних хворих. А так, в штатному режимі підприємства працюють. Багато звернень з приводу вирізки дерев і коронації дерев. З настанням осінньо-зимового періоду ми будемо проводити вирізання аварійних дерев, зокрема по вулиці Незалежності. Люди звертаються, що здорові дерева. Я хотів би повідомити, що вони всі вимічені екологічною службою, як аварійні дерева. Ми обов'язково будемо висаджувати нові насадження, але вони, деякі дерева не носять естетичного вигляду, деякі дерева дійсно аварійні, дійсно трухлі. Тому сьогодні підприємство «Комунальник» здійснює видалення аварійних дерев і коронацію, зокрема, ми здійснюємо. По Богдана Хмельницького ми також обрізаємо дерева, це порослі, вирізаємо. Я думаю, на цьому тижні ми завершимо ці роботи. Крім того, ми плануємо приступити до коронації дерев по вулиці Незалежності від вулиці Соборна до вулиці Севастопольська з 21 числа. Тимчасово буде, ну, ми потім повідомимо, що тимчасово буде перекритий рух на даній ділянці дороги, щоб не пошкодити транспортні засоби, не пошкодити майно. Тому ми будемо звертатися до підприємців, щоб вони змінили логістичні свої маршрути. З 8 до 17 години буде перекрита дана ділянка дороги. Ну, пізніше ми повідомимо, тому що це ми плануємо зробити з 21 листопада. Завтра буде видаватися гуманітарна допомога Червоним Хрестом у Смілі. І от люди нарікали, я так розумію, це ВПО, що вони не встигли записатися, що дуже швидко заповнилась черга. Ну, на жаль, є обмежена кількість гуманітарної допомоги Червоним Хрестом, тому хто перший втрапив, скажімо так, той записався, тому, наскільки мені відомо, там близько 200 наборів, близько 200 сімей мають право отримати цю допомогу, там онлайн-реєстрація, тому, на жаль, хто перший зареєструвався, той і отримає, але ми далі будемо продовжувати цю роботу. Ми вчора буквально, я дякую нашому центру соціальних служб і той меморандум, який ми підписали під програмою «Спільно». Ми вчора отримали також великий гуманітарний вантаж. Ми вчора його тільки розгрузили. Я думаю, він буде сформований, розфасований. Ми обов'язково будемо надавати і внутрішньопереміщеним особам, і незахищеним громадянам нашого міста. Не тільки ті, що підпадають під внутрішньопереміщених осіб, але слідкуйте за повідомленням. Ми обов'язково будемо повідомляти, коли, де і як ми будемо видавати цю гуманітарну допомогу. Щиро дякую всім мешканцям міста. Дякую нашим Збройним силам за спокій, за те, що в нас на Черкащині спокійно, в Смілі спокійно. Тому традиційно дякую ЗСУ, слава Україні, все буде Україна.